Я хотів би, щоб ми відкрили і мали з собою Слово Боже, це є важно для нас. Перш над усе, щоб щось говорити, треба прочитати Слово Боже. Відкрийте Євангеліє від Івана, 8 розділ. Начну з 28 віршика. Бесіда Христа з фарисеями і нижче такі слова. Сказав же їм Ісус, коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я. Зверніть увагу, що каже Христос. І нічого не роблю від себе. А як навчив мене Отець мій, так і говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене одного, бо я завжди роблю угодне йому. Хороше місце. Я вже довгий час над ним роздумую. І для себе взяв. Хочу з вами поділитися. Це дуже важливо. Каже Христос, це слова Христа, він мав бесіду з фарисеями, і він каже, я нічого не роблю від себе. Ми часом робимо від себе, навіть в церкві. Отак захотіли, так зробили. І ще більшістю проголосуємо. Правда? Таке буває. Можемо і ми, і батьки щось зробити від себе, не порадити в сім'ї. Може жінка зробити від себе, не порадитись з чоловіком. Таке буває в нас. А Христос каже, я від себе нічого не роблю. З ним совєтуюся. Чуєте, що він каже, я нічого не роблю від себе. А як навчив мене Отець мій, так і говорю. Сьогодні дуже багато учать. Але Христос каже, мене Отець навчив. І я говорю так, як Він мене навчив. Сьогодні дуже багато вчителів і так учать. І часом слухаєш, що вони говорять, і думаєш, Господи, як це вмістити? А воно не відповідає Слову Божому. Ну, не відповідає. Але я хочу тут звернути увагу, брати і сестри, на ці останні слова Христа. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець мій не залишив мене одного, бо я завжди роблю угодне йому. Я на цьому хочу зупинитись. Бо я завжди роблю угодне йому. Тема моєї проповіді – що угодне Господу? Чи ми завжди робимо угодне Господу? Це дуже важливо для нас. Мобілку виключте, хтось не пильнує чути звук. Ви знаєте, це дуже важливо для нас, браття і сестри, робити угодне Господу. І Богу теж це приємно, коли ми робимо угодне Господу. Христос каже, я завжди, а ми завжди? Я скажу за себе, що не завжди. А ви скажіть для себе саме. Ну, не завжди виходить так, що зробимо угодне Господу. А він каже, а я роблю угодне. Від себе нічого не роблю. Браті і сестри, дуже важлива тема – робити угодне для Господа. Є написано в Слові Божому місце, вона каже, «Если би какой ветреник проповедовал о вине у секеры, он бы лучше був би в глазах народу угодний». Ми часто любимо всякі новості слухати, ще що слухати, знаєте, і всякі новинки, все, але те, що є до вподоби Господу, важливо для нас. Читаю друге місце з Писання, де написано такі слова – написано Єнох, за Єноха, що ходив Єнох перед Богом і не стало його, тому що він догодив Богу. Робив угодне. От як так чоловік жив на землі? Що догодив Богу? Угодне робив. Ходив. Ходив на землі, жив так само, як ми в тілі. Але догодив Богу. Важливо. І робив угодне Богу. Бо якби не робив угодне Богу, я не знаю, він, чи забрав би Бог його. Ви знаєте, ми живемо останній час перед приходом Христа, і Бог хоче, щоб я і ви, щоб ми робили угодне Господу. Написано, ходив перед Богом, не стало його. Четверта книга царів, 12 розділ, 6, другим віршиком сказані такі слова. І робив Іоас
угодне в очах Господніх во всі дні, доки наставляв його священник Іудай. Чуєте? Цар був такий Іоас. Ми можемо знайти. Коли написано, робив угодне в очах Божих, поки наставляв його священник. Часто буває у нас людей, поки нас наставляють, ми робимо угодне. І ми приходимо в собрання сюди, щоб навчитися роботи угодне в очах Божих. І це важливо. І за цього цара написано, що поки був цей священник, який його вчив, він робив угодне в Божих очах. Є написано в Слові Божому, що царі були в Ізраїлі, написано за них, я за браком часу не буду там розширюватися, але там написано, що вони і став на царство, каже Слово Боже, і робив він неугодне в очах Божих. Коли євреї робили неугодне в очах Божих, Бог їх предавав. То філістимляни, то сіріяни, то ще асирійці, то ще хтось прийде і нападає на них. Бог воздвигав суддів. Вони вставали і захищали Божий народ, показували на вихід, як вийти. Чи хіба завжди Божий народ робив угодне, коли виходив з землю обітовану, правда? То чесника, то цибулі дай нам, то те. Дай цей манна нам вже надоїла. Знаєте, ну робили неугодні речі. І за це терпіли наказання. Але Бог хоче, щоб ми сьогодні угодні речі робили. Ви знаєте, Надав і Авігуд зробили неугодну річ в очі бочах, в Божих очах. Знаєте, що вони зробили? Вони взяли чужий вогонь, не від жертвенника, і перейшли перед Божим лицем, і вийшов вогонь від Господа і спалив їх, бо це було неугодно в Божих очах. Сьогодні дуже багато чужого вогня входить в церкву. І брат Шкіндер навіть в інтернеті скинув програму, те, що робилося там в Києві. Багато хто з молоді навіть знає, і скакали, дим пускали, і все. Ці речі треба говорити в церкві, бо це неугодно в Божих очах. Ну, вроді би там сказали, прийняли рішення, судили справу ту, але хвороба вже пішла, її треба лікувати. Розумієте? Хвороба вже пішла. Браття, сестри, хвороба вже пішла. Попробуйте вилічити хвороба, коли є. Скільки в лікарні прийдеться лежати? Особливо, коли на онко людина захворює, лікарі нічого не можуть зробити. Благодарення, що є живий Бог, до якого ми приходимо, йому кажемо, і він зціляє, являє милость для нас. В моєму і вашому дому. Це не угодно в Божих очах. Розумієте? І сьогодні можна приймати рішення і робити в церкві неугодні речі. Можна неугодно вдіватись, неугодно поступати, неугодні речі говорити. Ви знаєте, я коли це місце прочитав, думаю, Господи, який ти для нас взірець показав. Ви ж добре знаєте, в Ізраїлі, коли Ізраїль йшов там в обітовану землю, і він підійшов до одного народу, і той цар побачив, злякався, і бігом побіг до Валаама. І в Божих очах було неугодно йти проклинати Божий народ. Бог каже, не йде. Але ж там подарки. Там подарочки. І водить його по горах, то з тієї гори, то на ту гору, ну, щоб угодно було. Я не раз, коли це місце читаю, та й думаю собі, уявляєте собі, я колись, як молодим був, пас корови, та на конях їздив. Уявляєте собі їхати на тварині, а вона до тебе заговорила людською мовою. То я не знаю, що знання потеряв би, впав би з ляку. А пророк Божий сидить на ньому, на ослиці, їдеш, і каже, був би мене меч, а тебе вбив би. Каже, хіба я не та ослиця, яка тебе слухалась? Це було неугодно в Божих очах. Ангел стояв, поразити хотів. А вона бачить. Він не бачить, а вона бачить. І звертає, прижимає його ногу, лягає під ним. Каже, я тебе вбив би, заговорила людською мовою. Це було неугодно в Божих очах, друзі. І все-таки навчив. Все-таки навчив. Там написано, Откровення, ми читаємо, каже, учення Валаама. Навчив, що зробити? Своїх дочок за їхніх синів, їхніх дочок за своїх. Ви не поєднаєтеся з ними, а потім Бог буде з ними судитися. За те, що вони роблять неугодно. Це дуже важливо для нас, браття, сестри. Це такий відповідальний час, який ми живемо. Є угодні речі, є неугодні речі перед Божим лицем. Написано 4 книга царів, 20 розділ, 3 віршиком. Один цар в Ізраїлі сказав такі слова. О Господі, згадай мене, що я ходив перед лицем Твоїм з преданим серцем Тобі. І робив угодне тобі,
І повернувся до стіни і заплакав. Ви вже знаєте, хто такий. Єзекія, правда? Він каже, робив угодне перед очима твоїми. Угодні речі робив. І Бог каже, пророка вертай, вернись. Ще не вийшов далеко. Вернись до цього чоловіка. І скажи, що я йому продовжую життя. Але й був момент, коли він і неугодні речі зробив цей цар. Знаєте, коли прийшли до посланці з Вавилону, відкрив свої сокровищниці, показує оце все, що в нього є, все. Що за люди до тебе приходили? Що вони приходили? Що ти їм показав? Я все показав. Це було неугодно. Но були речі, щоб він неугодні робив речі. Важливо для нас, браті і сестри, сьогодні. Хай Бог допоможе цей непростий час, який ми живемо. В притчах написано 21 розділ, 3 віршом важливе слово. Дотримання правди і правосуддя більше угодне Господу, чим жертва. Сьогодні сама популярна жертва в церкві. Ви бачите, що я показую? Плод уст. А де остальні жертви? Жертва Богу написана, дух сокрушений, серце смиренне. Ти не призриш Господі. Послушання написано, лучше жертви. Там Самуїл казав, пам'ятаєте, до царя. Є речі, що навіть лучші жертви. Я не проти цієї жертви, вона має бути в церкві. Вона має бути в наших устах, жертва хвали. Але якщо мої уста угодні Господу, написано праве прилічно славословить Господа, дотримання правди. Наближаються дні, де ми будемо співати, де ж та я правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є. Зараз люди шукають правди, знаєте. Говорить, інтернет тріщить, все, правду шукають. От за цю війну так само правди люди шукають. І все люди правду шукають. Правда стояла перед Пилатом, пам'ятаєте? Це стояла правда. Він сказав, я є дорога, правда і життя. От там тільки правду можна знайти. І каже, Слово Боже, дотримання правди і правосуддя більше Богу угодне, чим жертва. Якщо я не творю правди, якщо ми, браття, до братівської звертаємося, неправильне правосуддя робимо, це яка моя жертва? Це важливо для нас. Брати і сестри, угодні речі Господу. Приємно, коли проповідь угодна Господу моя буде, пісня моя, молитва моя, мої діла, мої поступки, і це важливо для нас. Каже, дотримання правди правосуддя. Ще одне місце, дуже важливе місце, сложне місце читаю. Для нас. 1 Петра, 2 розділ, там 19-20 віршиків написано. Бо це угодно Господеві, коли хто, думаючи про Бога, терпить скорботи. Написано, що це угодно Господу, коли думаєш про Бога і терпиш скорботи. Це не просто, брати і сестри. Даніїл думав про Бога і терпів скорботи, правда? І ледяча яма. І положив серці своєму не оскверняться з царського стола. Терпіли скорботи, мужі Божі. Коли думали про Бога, наші браття сиділи в узах. Я люблю слухати свідчення. Казали, та от підпиши. Іди спокійно до своєї сім'ї, живи. Забороняли дітей в собранні будити. І я це застав. Пам'ятаю, як тато був просвітером, сестра Марія її може підтвердити тут. Не давали дітей в собранні. Ну, навіть попереджували. Знаєте, був один чоловік при погонах, та підійшов до батька на ухо, каже, сьогодні ми прийдемо вас розганяти. І такі люди були, і з тої сторони. Я думаю, що це були люди угодні Господу, які думали за Божий народ. Це важливо для нас. І каже, бо ти угодно Господу, коли ви думаєте про Бога, переносите скорботи, страждаючи несправедливо. Оце саме важливе, друзі. Дуже важко перенести. Коли ти не винуватий, тебе судять і страждаєш несправедливо, це саме важко. Бо коли заслужив, голову вгнув, каєшся, вибачення попросиш. А от коли несправедливо, тут написано, каже, бо це угодно Господу, коли хто, думаючи про Бога, переносить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка вам похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за проступки? Стоїть знак питання. А якщо роблячи добро, страждаючи, ви терпите, це угодно Богу. За що терпів Степан? Хіба справедливо його засудили? Написано, вони скрежетали зубами, рвали одяг. Вони там,
не могли протистояти, тому що він був сповнений Духа Святого, цей чоловік Божий, пострадав несправедливо. А ще один чоловік був, пам'ятаєте, цар йому запропонував, дай мені свій виноградник. Поставили двох негодних свідків, щоб свідчили. Пострадав несправедливо. І знаєте, що мені в цій історії не подобається? Не подобається це, що в того царя була жінка, що царську печатку в своїх руках тримала. Сьогодні багато жінок хочуть царську печатку тримати. Отак, як вони скажуть, так воно буде. Сьогодні було прочитано, значить, сестри, я не суждаю сестер. В Писанні знаходимо богобоящихся сестер, молитвенниць, сусуди Божі. Які в істині стояли? Ну, були такі, які печатку тримали в руках. І сказала, та що ти кажеш, іди лягай. Я все зроблю, і прибила, і все, і на що зробила. Але це було неугодно Господу. Це було неугодно Господу, друзі. Ще й вийшов на дорогу Ілля, йому каже, о, знайшов ти мене, ворог мій. Каже, знайшов, бо ти, каже, дійшов до такого стану. Дивись, до чого ти народ довів. Дивись, до чого ти довів народ. Знайшов, каже, що знайшов я тебе. Я можу тобі сказати, я стреблю, каже, у Ахава, ну, мочащуся стіні. Ну, а він знайшов вихід, цей чоловік. Написано, він смирився, і Бог сказав, в одній його ненавиду за те, що смирився. Смирення угодне в очах Божих. Це теж угодне в очах Божих. Братя і сестри, це важливо для нас. Хай Бог допоможе. Хай Бог допоможе, брати і сестри. Це важливо для нас. І вона теж, Бог коли сказав від імені Нєвою проповідуй, фарсіс, корабель на трумі поплив. Це було не угодно в Божих очах. Бог піднімає бурю, щоб цього чоловіка зупинити. І направити туди, куди він хоче. Так часто нас Бог робить. Бог може посилати туди і туди, а ми ними впираємося. А Бог заставить. Знаєте, колись ще та сестра є жива. Богобоящася сестра, я її добре знаю. Коли Бог їй дав дарування, і знаєте, в собранні Бог напомняє Духом Святим, хоче сказати слово, а вона удержує. А вона удержує. І Бог почав торкатися тіла її. І заходити в її дом. І вона почала кликати, Господи, чому, чому? А Бог каже, а буду спитати з тебе за те, що ти удержуєш, те, що я хочу зректи народу. Хто це переживає, знає, сестри, як то воно. Мати справу з Богом. Бог хоче, щоб робили угодне йому. І це важливо для нас. Це відповідальний час. Сьогодні навіть є багато проповідників, які угодне хочуть народу сказати. Знаєте, дуже легко проповідати про любов, про милість, про сострадання, про все таке, знаєте, ну щось таке, ну хороше, лесне, приятне. Саме тяжче говорити строгу проповідь. Ви знаєте, я йшов на це місце, і мені так серце калатало. Знаєте, думаю, стати, щоб нічого лишнього не сказати перед Божим народом. Написано, говорить літо губрика слова Божої, щоб нічого не додати. Сьогодні дуже багато додають. Стоять, скажуть, не додають. Бог каже, хто додає, хто одніме, хтось не буде. Це важливо для нас. Читаю ще одне місце. Написано ще одне місце до Філіппян, 2 розділ, 21 віршиком. Знаєте, що тут каже? Бо всі шукають свого, а не те, що угодно Ісусу Христу. Оце тепер проблема. Попробуйте сьогодні поговорити. А чого цього не можна? А чого цього не можна? А чого цього не... А де написано? А чого не можна танцювати? А Давид танцював. То кажу, брат, заведи стільки жінок, як у Давіда було. Да бери меча, іди вбивай. Це Старий Завет. Христос сказав ворогів даже любити. Взявши меч від меча, погибне. Петру сказав, вложи меча, ножни твої. Коли він вийняв його, пам'ятаєте, там зустріч була в саду Гефсиманському. Бо всі шукають свого. От своє, дай мені своє, я хочу такого. От я рішила, я рішив, я хочу. Мені хочеться цього. А не те, що угодно Господу. Це дуже важливе місце, браті і сестри. Сьогодні люди навчилися, християни, шукати те, що мені вигідно. Господи, підстройся під мене, не я під Христа. Хай Христос під мене підстроїться. Хай мені буде так, як я хочу. Хіба це правильно? Це важливо, браті і сестри. Це важливо слова ці. Я вчора сидів допізна на цим місцем, роздумав, думаю, Господи, яка глибина Писання Твоєго. Які уроки Ти нам преподаєш сьогодні. Один цар в Ізраїлі, написано, що він довго царював, Озія, і написано, він вийшов в силу, укріпився, і куди зайшов?
Пішов, взяв кадильницю і рішив кадити. Це не його справа була. Там підійшли, його попереджають. То не твоя справа, Озія, не твоя. Є священник, який має цим займатися. І написано, що він, мабуть, там вознегодував. І результат – проказа. І результат. Бо не угодно було Богу. Бо це не його справа була. Багато є в церкві, деякі друзі беруться не за свою справу. Не за свою справу. Їм цього ніхто не поручав, вони беруться ці речі. А воно не угодно в Божих очах. Оцей цар думав, що, він, що це буде угодно. Він взяв вже так собі, ну, вкреп же так. Написано, згорнилося серце, бо він сильний став. Кадильницю взяв. Вже рішив справу робити священник. Тож є священники для цього. Їхна справа, вони вибрані. Дуже важливо, браті і сестри, робити угодні речі в Божих очах. Хай Бог допоможе. Бо всі шукають свого, а не те, що угодно Господу. Отаким ми час сьогодні живемо. Шукають свого, чоловічеського, модерного, сучасного. І знаєте, куди його несуть? В церкву. В церкву несуть. Не знати, брат, і написав ту петицію. В церкву несуть. А що, попробуй, скажи. А я не піду в ту церкву, я йду в іншу. Там, де мене приймуть, де мене поймуть. А ви мене не понімаєте. Знаєте, куди молодий сказав? Ви нас, молодих, не понімаєте. Я не знаю, чому ми понімали своїх батьків. Ми щось понімали? Я не знаю, я не хвалюся, мені достатньо було два слова батька, щоб сказав, я робив. Бо знав, що отримав вітамін Ре. І все. Хоч не завжди він той вітамін Ре приміняв. А нас зараз так, а що, я збунтуюся, не піду, бо браття не так понімають, не так хочуть. Оце проблема. Всі шукають свого. А треба шукати те, що тут написано, браті і сестри. Я перше для себе говорю. Я коли ці місця прочитав, і думав вчора, і сьогодні так вранці заглянув, думаю, Господі, багато треба вчитися. Хоч уже за 60, але ще треба вчитися. І робити угодне Господу. І в церкві, і вдома, і в хорі, і в членських собраннях, і в братських бесідах робити угодне Господу, друзі. Можна було поширити далі цю тему. І ще одне місце читаю. Це написано до римлян, 2 розділ, 21 віршиком. Я перепрошую, 8 розділ і 8 вірш. До римлян, 8 розділ, 8 вірш. Тому ті, що живуть за плоттю, Богові догодити що? От вам кінець. А ми задаємо питання, я собі, за плоттю живу чи за духом? Богу догодити не можуть. А літочко настає так багато для тої плоті, для того Адама. Що таке для нього не придумають сьогодні для того Адама? І його треба й там, і щоб він такий вже перетомлений. Я знаю, колись криниці воду мама носила, там було за 100 метрів носити, навіть відрами совати до хати. А тепер в хаті кнопочка нажав, да й побігла. Правда? Всі удобства Бог дав. І вручну її не стираємо. Я ще застав, коли така була бочка, вибити був круг всередині. Туди ложили солому, одежу мама накладала. Я ж таки маленьким був. Золою засипала і гарячою водою проливала. Старші пам'ятають. Отакі часи були, друзі. Ті, що живуть за плоттю, Богу догодити не можуть. Хай Бог допоможе, брати і сестри. Я перш для себе взяв, щоб догодити Богу. Догодити Йому. Це дуже важливо. Догодити Богу, друзі. Казав апостол Павло, якщо б я догождав людям, я не був би рабом Христа. Сьогодні хочуть люди догодити людям. Людям догодити, друзі. Треба догождати Христу. Не мені догождати, Христу. Дав тобі слово Богу обличення, говори його. Дав тобі Бог слово утішення, утішай. Які Бог слово, слово уста треба тобі говорити. Це дуже важливо для нас. Хай Бог допоможе. І останнє місце римлянам, 12 розділ, 1-2 вірш. Там написано. Представте тіла ваші, що жертву живую, святую, благоугодною Господу. Благоугодну. Представити треба себе для Господа. Хай Бог допоможе, Церква Божа, благословить кожного з нас. Мене і вас, хор наш, всіх нас, щоб нам робити угодне Богу. Угодне. Угодне в очах його робити. Це дуже цінно в Божих очах. Бог благословляє таких. Такі вони в небо зайдуть. Хоч на землі трудності, випробування, вузенька стежина. І тяжко на ній буваєте. І нелегко буваєте, друзі.
Але коли будеш робити угодно Господу, Бог благословить. Бог благословить. Знаєте, колись один прийшов до брата Біспалова, згадавши таку думку, прийшов один чоловік, покаявся в церкві. Знаєте, знали, що в церкві щось дадуть, сюди допомагають, бідним, хворим, недолам. Він каже, покаявся, а що мені дадуть, каже. А Біспалов сказав, як зараз помню проповідь, каже, знаєш що, апостолу Павлу дали 3 рази по 40 без одного, а скільки тобі дадуть, то не знаю. І таке буває. Скільки тобі дадуть? Буває таке. І навіть в церкві дадуть. І між братями дадуть, аби поніс. Але треба робити угодне Господу. Якщо будеш робити угодне Господу, бути цінним в Божих очах. Друзі, це реальні речі. Ми повинні бути відверті. Ми одна сім'я. Ми повинні бути відверті, говорити реальні речі. Хай Бог допоможе. Благословить кожного з нас. Да буде ім'я Його благословенне. Хай дасть нам сили, мені в першу чергу, кожному з нас, робити угодне Господу. Амінь.